Ну вот мы приехали в Веремиевку. Такой большой организованной колонной. Слава богу, все нормально. Нас тут встречают. День хороший. Слава Украине! На цих 25 гектарах будується хутір Тараса Бульби, вам би говорили. Да. Планував в цьому році закласти фундамент. Да. Ну, Господь не посилив, не дав мені стільки грошей, щоб ще на фундамент закласти. Мені треба камінець тут закінчити. Залізом і вкрити, що лепка надзвичайно дорога. Та. Дружина завжди сміється, каже, уявляєш, якби цей тобі музей, та будинком себе під Києвом, всіх він би коштував. Да. А на вітряки вона каже, це твій Бентлі стоїть, дивися, це не Бентлі. Кожен вітряк там 1000 по 20 він ліг, да, і ще 12 куплено в мене, які треба перенести сюди. Да. Ну так як аборигени дуже п'яниці великі, і знайти тих майстрів, що, хто вміє працювати і зробити. Є один батько, його троє синів, він тут село таке Ленське хутор. Да. Я їх туди запрошую, планував хоча б 2 вітряки в рік, виходило по одному. Одяг лежить, якщо ви звернули увагу, на скринях. Це в основному всі скрині, де йдуть квіточки. Це йде середнє Подніпров'я. Ідуть сюди, відноситься Дніпропетровщина, Київщина, Черкащина, Полтавщина, Чернігівщина. Якщо вже йдуть скрині з геометричним рисунком, такий свастика, наприклад, зображена, або солярні знаки, це вже йдуть Західна Україна. Береш вище! Дай вище! Дай вище! Поставу шиї бей! Честь! Стоїть! Стоїть! Краще він утік!